та Лавера. Галина, побай. Олександр. Галина Олександровна, героїчна людина. Вона вже тільки рукави. Скільки ти приблизно на фронт? Усього 930 пар. Друзі, ви чуєте? А ну відкрий, щоб люди побачили. 930. Друзі, ви чуєте цифру, друзі? 930 пар рукавиць. Візьми, Галя, покажи одну рукавиць. Покажи, які вони, бо думають, що це які-небудь. Ви бачите, які рукавиці в нас є? Дивіться, бачите? І для стрільби є. І, а теплі які? Покажи, які теплі. Дивіться. На флісі ось. Дивіться. Ось, бачите? Друзі, це 930 пар, Галя. Друзі, ви чуєте? 930 пар. Слів нема таким людям. Вдячності немає слів. Найбільша вдячність – це то, що наші хлопці, щоб були живі і здорові. І з перемогою пошвидше додому. Оце найбільша вдячність. Да, Галя, це звичайно так. Я от Галю знімаю на фоні нашого музею, героїню. А це музей окупаційної армії. Дивіться, яка вона жалюгідна, ця нещасна армія. Галя, от я, от дивися, висить оцей сухпайок їхній. Армія Росії. Я всім пропоную, беріть, кажу, але одна умова, що ви тут при мені його розпечатаєте і будете їсти. Ніхто, всі гидують, ніхто не хоче взяти. Кажу, даю безкоштовно, беріть. Але щоб ви не собакам виконали, а щоб я побачив, що ви їсте. Ніхто. І так він вже тут от стоїть, цей армія ніхто Росії. Його і не їсть. Бо гидуються люди таким. Дивіться, яке шмаття на них. Армія. Да, друга армія світу. Друга армія світу. Галя, від душі і серця. Що ти ще хочеш сказати? Що тобі треба допомагати? Що допомагати? Нитки треба швейні, армірувані, 40-й номер. От. А то і нитки на сітки. І нитки на основі сітки? На основі сіток, так. Да, бо ще трошечки. Значить, зараз волонтерка пані Валентина з Вінниці передала зразок носки шити. Носки шиють з трикотажних речей. Я з Галиною Тимофіївною поділилася зразком і собі залишила. Зараз закінчиться рукавиці, перейдемо на носки. Молодці! Так що можна трикотажні речі, фабричні речі трикотажні, які... Кофти, світера, все-все-все, абсолютно все трикотажне. О, це дуже добре. А ти ж казала, що ще тобі треба ці на теплі рукавиці. На теплі рукавиці, фліс, мех, дублянки, пальто, усе сукно, все це з Вінниці передали вже третій раз. Рулонами передають люди тканину, плащі, куртки. Ну, все, що можливо, брюки чоловічі, джинси, це все, що йде. Все йде. Вон до тут у нас які хочете є. До. Оце брюки були, ось оце, чоловічі брюки. Ось ось плащ був. Дивіться, виймала пару роз'єднала. О, плащ. Оце плащ був. Непромокаємий. Ні, це такий звичайний промокаємий, але це. Але... Дитячі, от ось, дитячі флісові покривальця, пледіки, оце теж йде. Ага. Це все воно йде. Так, що ще, які у нас тканина є? Ось ось теж. Костюмна тканина, якісь жакети люди приносять, все. Ондо, і шуби старі. Все це, все йде в розробку. Завтра поїде на фронт захищати. Галя, може, у тебе є побажання, куди відправляють? Я завжди питаю. На передову, а мені байдуже кому, лише би хлопцям було тепло. Дякую тобі. Вони всі наші, діти. Да, звичайно. Я це так, з самого 14-го року так само кажу. Завтра з Вінниці мої однокласниці, брат їде в Сумську область. Ми теж йому торбу передаємо, він їде своїм транспортом, він тут був в командіровці. От. А там в Сумах є наша землячка, вона волонтерка і теж мати воїнів, бабка воїна. От так. Ми з Сумами, ну, найтісніші зв'язки у нас.
Та я ж кажу, передаємо у Вінницю цій волонтерці, яка тканину передає, я їй передала ось в суботу, то поїхало на Херсонський напрямок. Племінниця в нас в Креміні теж відправили туди. В общем, скрізь, хто куди просить. Потім чоловіка товариш теж приніс речі, приїхав його брат, теж дали, він каже, можна вділити, будь ласка, всі, хто звертається, всім нікому не відказали, всім даємо по можливості, комусь більше, комусь менше, як в наличі є ось є. В наявності є, пожалуйста, віддали, лиш би, щоб поскоріше на передову. Да. Аля, все. А ти оцього чоловіка знаєш? Знаю. Познайомся. А от дивіться, він приніс так скромно, сітки, приніс основу. Це нитки на основу ще. Так, ну покажи, Коля. От, бачите, друзі, от як ми волонтеруємо. Да. Ну я зараз не плету сітки зовсім. Що тільки рукавиці з листопада місяця, рукавиці. Кожен спеціалізується. Ну я зараз тільки рукавиці. Виявилось, що в Ямполі ніхто більше рукавиці не ще. Ні, моя однокласниця, Потупчик Наталя, це ж її брату ми передаємо, Михайло Потупчик. Знаменитий такий археолог ямпольський, то це він зараз воює, це ми передаємо ним. От, і це. Вона ще мені допомагає шити. Потім мої дуже сім'я Тернавського, Сергія і Валентини, дуже мені допомагають всю ручну роботу. Це ж треба все, це принесли люди, це ще все треба попороти, все на кубки розкласти. Розкроїти. Да, це все. А потім ручної роботи вивертати, обрізати, це все він, вона допомагають, і додому беруть, вивертають. Общем, що в мене, що цей. Спасибі їм передавай. Оце, да. Галя. Ну, але це ми вже по телефону. Тут готується, я тобі по секрету скажу, нагородження такими грамотами, але ти мені вже подзвониш, візьми на списочок людей, і ми їх вручимо. Я ж кажу, оця сім'я, вони сітки з нами завжди плели, в'язали, оце ж ми вдома літом, я основу плела, а вони приходили, там ще моя подружка, і вони зав'язували, ми вдома в'язали сітки. Он до Володимиру і знаєте, раз привозили. А зараз то це ми перейшли на рукавиці, то це всі люди. Літом на дворі. Мені на дворі було проще, бо скільки собі чіпив і можеш по всім подвір'ї ходити. Я на спинку стула мотаю. А я зараз в кімнаті в мене там немає, даже стула немає покласти. Я чіпляю до ручки дверей і по дивану собі пересуваюся, бо стояти теж довго не постоїш. А? Друзі, від душі і від серця. Все, слава Україні! Героям слава! Зараз йдемо працювати.